зв'язку з настанням більш сприятливих погодних умов управлінням дорожнього господарства розпочинається проведення поточного ремонту вулично-дорожної мережі. Спочатку будуть проведені роботи по відновленню дорожнього покриття на магістральних маршрутах, де більше всього проїжджає громадський транспорт, в першу чергу електротранспорт. Після завершення цих робіт також будуть роботи проведені на всій останній часті вулично-дорожної мережі, де це потребує того ситуація. Також хочу повідомити, що розпочатий поточний ремонт Французького бульвару. Це буде ремонтуватися локально, ті участки, які мають просадки. По срокам Французький бульвар планується завершити до кінця квітня поточного року, а вулично-дорожну мережу протягом декількох місяців при сприятливих погодних умовах.